Любі мої, пронто-пронто, з вами Ханночка. Я в готельному номері. Переїхала в більший готельний номер. Подивіться, тут двоспальна кровать. Ну і більше місця. Є вже більш відокремлений туалет. Є альмаріо по-іспанськи, шафа, де я вже зберігаю свої речі. І знаєте, що саме цікаве, що в той день, коли я захотіла переїхати, зразу Всесвіт дав мені і гроші. І знаєте чому? Тому що я живу за кодом своєї душі. А в коді моєї душі один із кодів – це код достатку. А це про що? Це про те, що коли ти вибираєш кращий рівень, там і код розкоші є, і код краси є, до речі, в моєму коді, то Всесвіт тебе підтримує з усіх боків. Тому що ми з вами сюди прийшли проявляти свою унікальність. І коли ми живемо за своєю унікальністю, поки вам розказую, кому не цікаво, перематуйте. Але те, що я кажу, це більш цінне, зараз ви почуєте. Коли ви проявляєте свою унікальність, тобто не боїтесь жити так, як ви відчуваєте, бо ми всі боїмося, нам з дитинства кажуть, не можна, не треба, ти багато хочеш, ти не туди йдеш. Дивись, як Оля зробила, роби як Вітя, який зробив, якщо ти чоловік. Ні. А ми сюди прийшли кожен зі своїми програмами. Я маю на увазі програмами душі. Не тими програмами, що нам понавішували. У нас з дитинства їх називають негативні програми або тіньові коди. А з програмами, які є дорогою до потоку. А ви ж знаєте, в потоці все здійснюється. І так, думайте про себе, вам не треба нічого загадувати, і вам зараз Всесвіт розкаже те, що вам необхідно, умовно говорячи, знати. Так, щоб ви карти бачили. Як тільки я сюди переїхала, ще завтра іду дивитися квартиру, щоб зняти. Можливо, скоро вже я зніму квартиру в Марбеї, тож чекайте. І так, що вам зараз потрібно знати? Трійка жезлів. Вам зараз потрібно знати те, що вам треба йти вперед. Дивіться, тут, так як перед трійкою жезлів була двійка жезлів, а ми завжди, хто вчить Таро, аналізуємо ті карти, які були до, і навіть які будуть після, я маю на увазі двійка жезлів і четвірка жезлів, то трійка жезлів – це про те, що ви вже зробили певний вибір в своєму житті. І ви зараз, кожна з вас знає, про який вибір я кажу. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І ви за ним йдете. Тут вже, якщо навіть вам здається, що ви не зробили, то навіть тим, що ви не зробили, ви його зробили, цей вибір. Розумієте? Трійка жезлів – це я йду вперед. Це може бути, що ви з ким об'єдналися, або навпаки роз'єдналися, або вибрали свій шлях. З тим містом, де жили, чи з іншим містом, де жили, з тим державою, де жили, чи з іншою державою. Тут все, що завгодно може бути по трійки жезлів. Тут про те, що я зробила вибір. Тут до будь-якої сфери життя. А давайте вашу сигніфікацію подивимось. Про що? Хочу зараз сказати карти, і для того, щоб вам саму себе ідентифікувати. І так, дивимось, хто ви? Паж жезлів. Ви людина, яка зараз має багато планів для реалізації. Тут вам як підказка від мене, бо я
не тільки вмію читати карти. Я коли чую, хтось каже, я читаю карти в потоці. Так ми всі читаємо карти в потоці, а як можна читати не в потоці? І от є таролог, і вона це робить своєю особливістю, я читаю карту в потоці, а по-іншому не можна їх читати, тільки в потоці вони відкриваються. Друге питання, в якому потоці ви читаєте, в якому потоці ви знаходитесь? Да? Це теж таке питання, знаєте, в потоці матриці чи в потоці таро-системи, бо це теж різне. Так от, вам порада від мене і через те, що я добре знаю енергію карт, бо саме вивчала сефіротичну магію, це про енергію карти, саме в проживанні, відчутті. Так от, я вам зараз хочу дати пораду. Починайте вже діяти. У вас тут стільки ідей, але ви поки що не реалізовуєте їх. Починайте реалізовувати. Паж – це людина, яка, так, вона багато чого собі намислила, але це не король і не королева. Вам потрібно вже стати королем або королевою. Це почати втілювати, навіть якщо, почуйте мене, ви не знаєте як, ви не знаєте навіщо. Беріть і робіть. Починайте втілювати життя все те, що вам приходить в голову. Бо дуже часто в голову якраз і приходить інформація з потоку, особливо якщо ви медитуєте, до речі, у того, у кого є мої амулетні коди із карт Таро. Амулетний код робиться на основі коду душі. Вони так, вони медитують. І я медитую, звісно. Так, тепер дивимось далі. Що ще хочуть вам сказати карти? Зараз можете подумати про якусь ситуацію, або про якусь людину, або ні про що не думати. Вау, супер! Вам хочу сказати карти, що ви будете переможцею. Якщо ви про щось подумали, не переживайте. Ви там будете настільки переможцею, що вам будуть всі аплодувати. От знаєте, аплодувати по-справжньому. Навіть ті, хто заздрили вам, або не хотіли, щоб у вас сталося все, як вам хочеться, вони теж будуть вам аплодувати. Тобто вашу перемогу от просто всі приймуть. І друге, і недруге. Тут, бачите, ви з квітами. В іншій колоді там вона в лавровому вінку. І подивіться тут, з яким всі дивляться задоволенням. Да? Наскільки всі як завмерли трішки. І наскільки ви виділяєтесь на загальному фоні. Знову червона. Жінка така діюча, але жінка переможеться. Як це важливо. Да? І тут ми згадаємо про що таке віра. Завжди в нашому житті віра перемагає все. А віра – це коли ти не бачиш ще те, чого ти хочеш, але ти знаєш, що це буде. Так, тут мені якийсь коментар прийшов. Тепер давайте подивимось ще для вас. Давайте подивимось по різним сферам життя. Що щодо особистого життя вам хочуть сказати? Та ви зірка. Щодо особистого життя, що круто. Зараз ще одну карту візьму. Так, і аркан Сонце, я так подумала. Здійсниться в особистому житті якась ваша мрія, про яку ви думали, ні, це нереально, це вже не здійсниться. Або у кожної своє, або вже багато років. Я чому зараз подумала, бо мені 51, але ви бачите, як я виглядаю. Ну, якщо не бачите, то побачите. Підписуйтесь на мене, йдіть в мій телеграм-канал. У мене фігура дівчини, це не тільки обличчя, яке світиться. Вибачте, ще раз себе нахвалюю, але реально ті, хто в моїй енергії, вони теж молодішають, тому запрошую вас. Так от, зірка.
здійсниться те, про що ви вже не думали. Або мені багато років, або я не така красива, або я не така багата. Хто що як думає, або де ті чоловіки, або чоловіків немає, або на всіх не вистачить, або, не знаю що. Але зірка, здійсниться мрія, про яку ви думали, що туди долетіти, як до зірки нереально. І аркан Сонце, 2 старших аркана. Тут, до речі, ще про що ви можете стати дуже знаменитою. Майте на увазі, так, в особистому житті. Можете. Бо зірка – це завжди про справжню зірку. Тобто у вас навіть в особистому житті, крім того, що здійсниться якесь ваше бажання, ви можете наче як стати персоною, яка буде для інших людей зіркою. Тобто приклад вашого особистого життя, я зараз говорю, знаю про що я говорю, він буде надихати багатьох жінок або багатьох чоловіків, якщо ви чоловік. Так. Бо станеться те, про що ви сама не думали. І тут ви переможеця знов таки. І аркан Сонце, так, здійсняться і в особистому житті. Аркан Сонце найкраще. Здійсняться всі ваші бажання. Тут не тільки одне. Тут навіть хтось ще дитину в особистому житті народить. Тут вам така підказка ще від мене по енергії цієї карти. Любіть себе, будьте егоїсткою. Егоїстка – це та людина, яка любить себе і говорить, як з нею треба. Але від інших не вимагає бути такими. Розумієте? Тому егоїзм – це нормально. Ненормально, коли ти вимагаєш людей мінятися під тебе. Але коли ти маєш те, як ти хочеш, щоб було, це не егоїзм, це любов до себе. Тож вам кажуть, полюбіть свою ту дитинку, яка всередині вас. У вас і так це буде, але це, якби я вам пояснюю про те, що ви будете змінюватись емоційно, перш за все, внутрішньо. І коли ви змінюєтесь внутрішньо, тоді і приходить те, на що ви вже не сподівалися. Бо особисте життя чоловік завжди любить жінку так, як вона любить себе. Тому, коли ви почнете пестити себе, то от все воно складеться, як складеться. Тому звертайте, починайте же ці енергії залучати в своє життя. Кому це важко, заказуйте амулетний код на особисте життя. Це не для того, щоб воно це сталося, воно і так у вас станеться. Це для того, щоб, знаєте, як говорять, можна до Парижу дойти пішки, а можна долетіти авіоном. Як швидше? Авіоном, літаком. То от я вам тут кажу, ви можете? По-перше, ще, коли ви заказуєте амулетний код, там не тільки про енергії, якщо на особисте життя, особистого життя. Я ще там даю вам інформацію про код вашої душі. Це про те, що вашій душі потрібно. Через які врата ви можете попасти в потік, де ваше життя складається легко. І як називаються ці врата? У мене ці врата називаються красота, достаток, розкіш, трансформація. Але це не значить, що якщо у вас немає коду достатку в душі, як у мене немає коду любові, що значить у вас не буде достатку. Ні, просто до вас достаток прийде через свої певні двері. Так, особисте життя подивилися. Тепер давайте дивимось щодо фінансів. Подумайте, дивимось щодо фінансів. Саме для вас говорить потік. Скажу так, що ви будете задоволені фінансами. Тут випав лицар чаш. Задоволення є, але не таке прям, знаєте, щоб вау. Це я кажу так, бо я по собі знаю, я люблю, щоб було вау в
в фінансах. Да? Тут так, тобто будуть ситуація і не мінус, і не плюс, ситуація нормальна. І в загальному більше до плюсу, да? Бо чаще. Це задоволення. Задоволення буде, але не настільки велике, яке могло б бути, якщо ви максималістка, як я. І, до речі, є ще амулетний код на фінанси. Він теж робиться на основі коду вашої душі, який один для однієї людини. Амулетний код однаковий для всіх сфер. Код душі однаковий для всіх сфер. А амулетні коди різні в залежності від на яку сферу життя ми робимо. Тепер давайте подивимось. Давайте вам пораду візьмемо. Фінанси взяли, особисте життя взяли. Давайте тепер пораду дайте всім, хто нас дивиться, дівчатам високого коду. Пораду. Ну, пораду вам дають тут хитрість, обман випадає, недосказаність. Тут вам кажуть, не будьте відкритою і дуже простою. Щось не договорюйте. Угу. Не маніпулюйте. Але маніпулювання, знов кажу, це карта не про те, щоб маніпулювати і дурити людей, але це карта про, як кажуть, да, мудра жінка. Оце про мудру жінку. Це жінка, яка знає, що іноді треба і зманіпулювати. Ну, наприклад, коли там чоловік робить щось не те в житті, то жінкою рулять не страхи, мудрою жінкою, да, що зараз його уведуть, або зараз мені треба ще більше його любити, ще більше щось йому дати. Ні, вона, якби їй не хотілося, вона трішечки віддаляється від чоловіка. І це є маніпуляцією. Це для того, щоб він подумав. Да? Вона не ріже зразу. Ну, зрозуміло, якщо це вже не перший раз і не другий, а третій, то, як правило, вже ріжеться. Так? Хтось і на другий раз ріже, правильно робить. В принципі, одного разу достатньо. Хоча, можна давати 3 рази. А щодо чого, давайте так, що вищі сили, цю карту мені уточніть, будь ласка. Угу. Колісниця. Тут стосується щодо вашого руху вперед. Так. Дивіться, вам тут говорять, йдіть за своїми планами. І тут будуть різні недоговорки, недосказаності. Вони будуть йти вам на плюс. Тобто, як би не було, йдіть за своїми цілями. Колісниця – це я йду туди, куди мені потрібно. Розумієте? Яким чином я вам сказала? Тепер давайте щось я ще хотіла подивитись. Пораду взяли. Давайте вам витягнемо карту. На 14 лютого. Давайте. Що вас очікує 14 лютого? Як у вас пройде цей день? Двійка мечів. Щось ви будете думати, і вам треба буде... колесо фортуни.
Ви щось будете думати, вам треба буде прийняти якесь рішення, але вам буде важко це зробити. По двійки мечів ви його так і не зробите. І тут по колесу фортуни якось сама доля, да, прийме за вас рішення, зробить так, що рішення буде прийняте. А що це буде за річ? Тут хтось навіть може стосунки поновити з чоловіком по колесу фортуни, а хтось не буде розуміти, там, не знаю, йти чи не йти на побачення, там, йти з цим чоловіком чи не йти, відмічати це свято, або ще щось, буде якийсь вибір. І фортуна про те, що це буде на вашу удачу. Так, і бачите, знов трійка жезлів. Так. Ось дивіться, в День Святого Валентина йде дуже чітка мені зараз інформація. Да? Вже не тільки від карт Таро, а вже, як ото говорять, з потоку через Таро. Що на День Святого Валентина у вас буде якась ситуація невизначеності в чомусь. Ви не будете розуміти, яке вам рішення прийняти. Це не щось глобальне, це таке. Але да, у когось так вивернеться все, що ви таки почнете відносини з людиною, з якою вже були, і знов почнете. Або відносини, або якийсь старий сценарій програєте. Я не знаю, можливо, ви кожного року на День Валентина кудись їздите. В цьому році ви будете думати, їхати чи не їхати. От ви поїдете, ви знов цю практику, наприклад, або чоловік. Або, якщо це не чоловік із минулого, то якось фортуна так повернеться до вас. Що? Трійка жезлів. Трійка жезлів – це про те, що з того, чого починали, ви підете вперед. Наступний етап вашого життя буде. Або з якоюсь людиною. Так, тут знайомство можливо. Або з людиною, яку ви знаєте, буде як крок вперед. Не, можливо, вам людина щось запропонує. Не знаю. Піти, наприклад, до нього, подивитись, який у нього гарний ремонт. Ви будете думати, треба мені чи не треба. Ну, да, ви розумієте, про що я кажу, ми всі дорослі люди. Але так станеться, що... Але, дивіться, знов кажу, у когось, тут фортуна випала, то буде в будь-якому разі якийсь інший період. Або ви можете навіть, ну це теж, давайте казати прямо, якщо піти з чоловіком кудись на зближення, на наступний етап, наприклад, і потім прийняти рішення, що ні, я з ним таки більше не хочу, да, з цим чоловіком взаємодіяти. Тут навіть я не кажу про, ну, взагалі імператриця, майте на увазі. Ви жінка, яка дуже потужна і яка, от навіть якщо ви зараз мені не вірите, я теж колись багато чого не вірила. У вас буде чоловік, у вас будуть діти, якщо ви хочете. Чоловік буде, який буде вас ставити на почесне місце в своєму серці. Це 100%. Так от, в будь-якому разі це буде наступний етап. От трійка жезлів вперед рух. Або ви підете з якимось чоловіком, да, він вас запрошує на побачення. І саме удачею буде те, що ви зрозумієте, що ні, все, я з цим чоловіком не хочу. Ну, справді, на начальному етапі це зрозуміти. Або буде фортуною те, що ви не будете вагатись, якось так станеться по фортуні, що таки це станеться, йти з ним на побачення, чи не йти, чи там йти на наступний крок, поїхати кудись відпочивати. І по трійці жезлів ви якраз з ним підете вже вперед, тобто на наступний етап вашого життя. У всіх по-різному програється. В будь-якому разі запам'ятайте, немає поганого і доброго в нашому житті. Це все розум дає ці характеристики. Це добре чи це погано. Це не добре і це не погано. Тому що нема такого. Це є те, що відбувається. І ви можете вовлікатися в це, переживати це, нервувати це. Як говорить, да,
говорять, вбивати свій час, бо нам тут всім даний певний час, ми його кожен як можемо, так і проживаємо, да? Зменшуємо кількість годин життя. Хтось алкоголем, хтось наркотиками, хтось стосунками, я маю на увазі переживаннями через стосунки, а хтось радістю. Так от, я кажу вам про те, що немає поганого і доброго. І коли ви з людиною зустрічаєтесь і розумієте, що вона вам не підходить, треба не казати, що ні, всі такі, я більше нікого не хочу. Казати, дякую Всесвіти за те, що ти показав мені обличчя цього чоловіка саме зараз. Бо у нас виходить іноді дуже смішна історія. От чому він такий? Та він такий, який він є, він має право, запам'ятайте. І ми всі не безгрішні в тому плані, що ми всі маємо право жити як хочемо і думати як хочемо. І все не так легко, він мене обдурив. Ви себе згадайте, буває таке, ти сьогодні думаєш ось так, а потім ти думаєш по-іншому. Так що ви пропонуєте? Брехати самій собі чи самому собі і бути з вами тільки через те, що він колись поклявся? Зараз почуйте мене правильно, я сама за класні браки, за сталі, за стабільні, і я бажаю це кожній з вас. Але я би хотіла, щоб ви відпустили очікування від усіх і від всього. Розуміючи, що б не відбувалося, я це приймаю, по-перше. По-друге, я відсторонююсь і дивлюсь на це. І навіть якщо це йде з мого життя, то я за це також завдячую, розуміючи, що мені ніхто не належить. І моє щастя, воно всередині мене. Мені це легше зрозуміти, коли мені було 28, 35, 37, я це не розуміла, звісно. Але зараз стільки інформації, що зараз не розуміти це теж нормально. Але бути однією без чоловіка – це не наказання. І не всім треба заміж. І не всім треба мати дітей. І перестаньте себе мучити через це. А почніть жити це життя і проживати його. Всіх чекаю в групі Telegram. Всіх чекаю, підписуйтесь на мене. Заказуйте, звісно, розклади. Переказуйте донати, бо мені дуже важливо бачити ваш відгук, пишіть коментарі і знати, що те, що я кажу і роблю, це комусь потрібно. З вами Ханночка була.